Мені, наприклад, подобалося вирощувати квіти, так? До цього часу ми займалися картопля, пшениця. От, ну, те, що в наших регіонах більш воно актуально, воно приймалося, воно те, що ми знали. Три проекти виграли. Це ми зробили початкову школу, створили сільськогосподарський обслуговуючий кооператив та відремонтували одну з будівель біля початкової школи до створення міні-клуба. У нас 20 учасників, це ветерани АТО України, усі відбиралися методом якоїсь співбесіди попередньої, тобто це не публічний просто відбір, а це усі учасники, які мають відношення вже сьогодні до якоїсь сфери агробізнесу або планують найближчим часом стартувати в цій сфері. Волонтерство як таке для учасників АТО повинно переростати у освітні проекти, оскільки зараз є проблема самозайнятості та працевлаштування цієї цільової групи. Вже пройшло досить часу для того, щоб знайти себе, психологічно реабілітувати, але далі так потрібно шукати роботу. І саме от такі освітні проекти, вони вагомий внесок для в майбутнє для цих хлопців. Зараз всі кинуться малину, якщо чули, так же? Це всі малину. Ми боїмося, що можливо воно з роками може ціна впасти, але вчора нас заспокоїли, тобто вже якась є переробники. От нам розповідали, що буде перспектива, навіть якщо не на свіжу там продукцію, то на переробку. Приблизно вже знаємо, чим ми зараз почнемо займатися, окрім цього, що займаємося. От. Ми вже далі будемо вникати, ми будемо підтягувати інших людей. Можливо, дуже було б добре, щоб проводити якісь тренінги, якісь нові зустрічі, нові знайомства і нові навчання отакі. Ті хлопці, котрі брали участь в антитерористичній операції на Сході, коли була потреба, вони зробили своє. А тепер вони повернули. І ми можемо для них зробити теж щось, зробити для них. І коли така думка, щоб показати їм і дати їм можливість, чи показати їм напрямок праці, з котрої можна утримати родину. Наскільки я бачив вчора, як вони слухали дуже уважно, вони як хубка в себе вбирали цю інформацію. Я думаю, що якась польза з того буде. Є такі хлопці, які ще не розпочинали. Я до тієї категорії відношуся. І в мене є група хлопців, тому що я очолюю спілку ветеранів та учасників АТО в Любомльському районі, які зацікавлені в цьому дуже позитивно, але не мали змоги сюди приїхати і почути то, що я почув. Я постараюся донести їм ці всі знання, які я тут отримав.